Аліна Кондратенко здійснила свою дитячу мрію. Зараз вона працює у поліції. Дівчина говорить, у роботі трапляється різне, але найважче працювати з дітьми. Адже тут головне зібрати емоції і швидко реагувати на ситуацію. Мене просто батьки працюють в поліції, тому з дитинства я знала специфіку цієї роботи, цієї професії. Знала, що це важко і, не знаю, якось... Виходить, коли в тебе виходить, коли ти бачиш, що є результат твоєї роботи, то розумієш, що ти правильно обрав свою професію. Своїм досвідом зараз вона ділиться з малечею, яка прийшла на зустріч. Їх цікавить різне. Особливо їх цікавить, які найцікавіші випадки були на роботі, що було найбезпечніше на роботі, найнебезпечніше. В подальшому, коли вже дітки трошки такі починають більше розмовляти, більше задавати питань, ми з ними вже обговорюємо, які правила дорожнього руху, як поводити себе в надзвичайних ситуаціях, як поводити себе, якщо ви стаєте свідком злочинів. Зустріч із патрульними поліцейськими провели у рамках міні-проекту «Мала поліцейська академія», який триватиме ще 3 місяці. У планах ціла низка заходів, які стосуються проблем безпечного міста та правил дорожнього руху. Такі зустрічі для того, щоб познайомити населення з діяльністю поліцейських. Щоб населення розуміло, що таке поліція, хто там працює, що вони такі ж самі люди, як і інші, такі ж самі проблеми у них, як і в тих самих інших людей. І щоб вони розуміли, що в будь-який момент вони можуть звернутися вільно по допомогу до поліції і не боялися цього. Завжди знали, що допомога прийде і обов'язково їм допоможуть. Присутні говорять, задоволені, що можна так зустрітися і просто поспілкуватися. Певні, що зустрічі такого типу дозволять дізнатися зсередини про роботу поліцейських. Обізнаність людей про поліцейських, що не треба їх боятися, що поліція дійсно змінюється. Це вже не та стара міліція, а вже є певні зміни. Присутні отримали сувеніри та значки з логотипами патрульної поліції, а власників найкреативніших запитань відзначили спеціальними пам'ятними призами.